На 10-му місці у нас сьогодні рятівник Томас. Двічі він не давав м'ячу піти в аут і зрештою Феру таки здобув очки. Новий старий гравець Києва Артем Швець отримує чудову скидку від Кравцова і закидає згори на 9-й позиції. А так розривали в Івано-Франківську резервістів грифонів. Бездоганний пас від Спаркса і Скірманс випробовує кошик на міцність. Передача Чарікова через весь майданчик знайшла адресата. Такою здобиччю Хантер був задоволений. На 6-му місці допомога партнеру від Бланшара. Після такого завершення промах ніхто і не згадає. Фірмовий алей-уп від Лукашова і Кравцова красується на 5-й позиції. Право вирішального китка у 3-й чверті довірили Кальніченку. Він довіру виправдав на всі 100. Знову хімік і знову кидок із сиреною. Цього разу герой Мітчелл. На 2-й позиції показовий розіграш від Донецька. Сказати, що тут краще, передача або завершення – важко. Ну а перше місце в улюбленця запорозької публіки – Тікса. Схоже, для цього хлопця немає жодних авторитетів.